На першому діловому міжнародна економіка проект про головні події тижня у світовій економіці. З вами Катерина Котанкова. Починаємо. На відновлення собору Паризької Богоматері вже зібрали більше мільярда євро. Гроші на реставрацію пам'ятки жертвують як великі приватні інвестори, так і меценати, політики та навіть пересічні громадяни. Головні християнські реліквії від вогню не постраждали. Президент Еммануель Макрон обіцяє, Нотр-Дам відновлять уже за 5 років. Першим про готовність виділити кошти оголосив французький мільярдер і колекціонер Франсуа Піно. На реконструкцію собору Паризької Богоматері він дає 100 мільйонів євро. Удвічі більшу суму за кілька годин пообіцяв власник модного дому Луї Вітон Бернар Арно. Найцінніші реліквії, повідомили в адміністрації храму, вціліли. Ми врятували терновий вінок Ісуса Христа, туніку святого Людвіга та кілька чаш. Вогонь не пошкодив скарбницю. Всередині пожежники намагалися винести картини, але деякі були занадто великі. Відранку президент Еммануель Макрон, який прибув на місце події ще напередодні вночі, оголосив національний збір коштів. На негайні ремонтні роботи столичний регіон виділив 10 мільйонів євро. Найгіршого вдалося уникнути, але це ще не кінець. Я обіцяю, що ми відбудуємо собор разом. Це частина національної та світової культури. Пожежа в головному соборі Парижа та Франції почалася надвечір понеділка. Осередок займання був на даху. Полум'я вмить перекинулося на рештування, встановлені у зв'язку з ремонтними роботами. Їх і вважають попередньою версією пожежі. За 1,5 години обломився готичний шпиль собору. Майже повністю вигорів дах і дерев'яні перекриття. Попри побоювання вогнеборців, до ранку пожежу приборкали. На відновлення церкви, за попередніми підрахунками, знадобиться до 10 років. Норвегія побила новий авторекорд. У 2018-му Україна стала лідером з обсягу проданих електрокарів. А в березні від загальної кількості придбаного транспорту в країні 58% становили саме зелені авто. Всього за 6 років Осло планує встановити новий рекорд. Який – розкажемо далі. Головний рушій стрімкого розвитку ринку електрокарів – пільгове оподаткування. Водії, що кермують транспортом з електричним двигуном замість бензинового чи дизельного, звільнені від транспортних податків. Завдяки цьому автомобілі на зразок Tesla чи Nissan Leaf розкуповують швидко. Натомість машини з класичним двигуном внутрішнього згорання пасуть задніх. Це моя перша машина, і я обрав її саме завдяки пільгам на податки. Норвегія стягує великі суми за володіння автомобілем, але на електрокари – це не поширюється, адже ключовий момент – це викиди, а не гроші. Торік обсяги продажу електрокарів у Норвегії зросли на понад 30%. Ще роком раніше показник фіксували на рівні 21%. Найважче – пристосовуватися до швидких змін, а саме встигати облаштовувати інфраструктуру, зокрема зарядні станції. Та попри тимчасові труднощі, попит на електромобілі настільки високий, що постачальники подекуди не встигали виконувати замовлення. Насправді, я вже придбав автомобіль. Сподіваємося отримати його найближчим часом. Нам дуже потрібен власний транспорт. І електромобіль – ідеальний варіант. Доступний фінансово та ще й природі не зашкоджує. Плани в норвезького уряду далекоглядні. Повністю відмовитись від автомобілів із двигунами внутрішнього згорання Осло планує вже в 2025-му. Відкрити африканський ринок і закріпитися на ньому – таку мету поставили перед собою світові автовиробники. Кілька брендів уже створили спільну місцеву асоціацію, нині намагаються отримати схвалення місцевої влади. Натомість місцеві жителі налаштовані вороже, адже давно й успішно наживаються на продажу вживаних машин. Подробиці дізнавалися наші журналісти. На цьому ринку на околиці Найробі продають автомобілі на будь-який смак. Більшість – імпортовані з Японії чи Близького Сходу за ціною металобрухту. Єдина вимога для постачальників – щоб автівки були придатні для їзди африканськими дорогами. З мільярда осіб, що проживають на континенті, нові машини купує заледве 1% населення. Для більшості ж африканців – принаймні перша автівка, як правило, секонд-хенд. Але віднедавна автовиробники взяли курс на зміну ситуації. Ми вже почали досліджувати ринки та шукаємо нині способів їх відкрити. На даний момент це дуже складно через великий наплив імпорту вживаних авто. Фактично, Африка перетворилася на звалище металобрухту.
Великі виробники оцінюють африканський ринок у приблизно 3-4 мільйони проданих машин на рік. Це в 10 разів більше за нинішні показники. Для цього Volkswagen, BMW, Toyota і Nissan створили Асоціацію африканських автовиробників і вже лобіюють уряди певних країн, як от Нігерії, Кенії, Руанди чи ПАР, у своїх інтересах. Кінцева мета – створити заводи зі збору автівок і отримати податкові привілеї на 10 років. Місцеві рішуче проти. За гроші, які я заробляю в автомобільному бізнесі, я годую та навчаю своїх дітей. А якщо прийдуть вони, я втрачу джерело доходів. Імпорт вживаних автомобілів місцеві уряди отримують податки, а тамтешні жителі – дешевий транспорт і роботу. Та автори новаторського проекту переконують, якщо налагодити внутрішнє виробництво, робочих місць побільшає, а самі автівки стануть ще доступнішими. На завантажених філіппінських дорогах їздять не лише автомобілі. З-поміж численних машин туди-сюди снують вуличні торговці. Купити в них можна геть усе – від футбольних м'ячів до декоративних японських дерев бонсай. У більшості продавців це єдиний вид заробітку. Продавці, що метушаться поміж автомобілів – звична картина для Маніли, столиці Філіппін. Для багатьох – це єдиний спосіб прогодувати родину. На день заробляють близько 10 доларів. І це більше, ніж мінімальна зарплатня за місяць. У деяких людей немає часу ходити по магазинах через високу зайнятість на роботі. Тоді вони купують у нас все, що їм необхідно. Деякі вважають, що ціни надто високі і торгуються. Асортимент товарів тут дуже широкий. Не покидаючи автомобіль, можна придбати все – від закусок до баскетбольних м'ячів і навіть дерев бонсай. Що б ви не продавали, ніколи не треба злитися. Клієнту завжди треба посміхатися. Якщо бачите, що людині не цікаво, відійдіть та продайте комусь іншому. Офіційно торговцям заборонено ходити поміж машин. Але дорожня поліція заплющує на порушення очі. Навіть попри скарги водіїв, які кажуть, через вуличну торгівлю на вулицях постійно затори. Щоправда, є й такі, що стають на захист продавців. Тут дуже просто щось купити. Тим паче, так ми допомагаємо тим, хто тут заробляє. Для них це єдине джерело заробітку. Ми нікому не заважаємо. Якщо треба відійти, ми стоїмо на узбіччі, бо самі ж боїмося, що нас переїдуть. Але якщо на світлофорі червоне світло, то чому б не скористатися можливістю? Це ніяк не заважає руху. Місто переповнене транспортом. Почасти це пов'язано з застарілою залізничною інфраструктурою та зношеними потягами, що часто ламаються. Як наслідок, на дороги виїжджають мільйони автомобілів. Замість штучних насаджень – природний добір. В Ізраїлі тестують новітню систему відновлення лісів, які колись були знищені вогнем. Основне завдання лісових господарств – не заважати деревам рости. І дбати за ними за потреби. Подробиці дізнавайтесь уже за мить. Так виглядали пагорби хребта Кармель після руйнівної пожежі у 2010-му. За 5 днів вогонь знищив майже 2,5 тисячі гектарів лісу. Це близько 5 мільйонів дерев. Для країни, де засаджено лише 7% території, це обернулося лихом. Відтоді Ізраїль переглянув правила відновлення лісів. Спочатку в Єврейському національному фонді планували висадити 1,5 мільйона дерев. Але згодом вирішили, нехай природа відновлюється самотужки. За 9 років після пожежі ліси частково відновилися самостійно. Ми, як працівники лісового господарства, лише підтримуємо цей процес, замість того, аби штучно висаджувати нові рослини. 60 років тому на цих територіях висадили мільйони хвойних дерев, але всі вони загинули в полум'ї. Нині лісники надають перевагу мигдальному горіху, фіговому, рожковому та оливковому деревам. Після пожежі ми вже не так активно висаджуємо сосни. Та глобальна мета незмінна – створити здоровий та життєздатний ліс. Окрім стихійного лиха, на стан лісів, кажуть у господарстві, впливають і кліматичні умови. Щоб деревам вистачало води та поживних речовин, їх висаджують подалі одне від одного. Про інші важливі події в міжнародній економіці – далі в огляді. Євросоюз ухвалив нову газову директиву. Документ остаточно затвердила Рада ЄС. Йдеться про трубопроводи, які прокладені територією Європи з третіх країн, зокрема «Північний потік-2». Відтепер усі шляхи повинні відповідати стандартам, які ЄС висуває для внутрішніх газогонів. Зокрема, розділення компаній, які постачають і транспортують газ. Також Брюссель вимагає допускати до труб інших операторів. На практиці це означає, що оператор Nord Stream 2 не повинен залежати від «Газпрому», а половина пропускної здатності труби повинна бути зарезервована для альтернативних
альтернативних постачальників. У Європарламенті заявили, це кінець російської монополії на газовому ринку ЄС. Велика Британія збереже всі санкції проти Росії після Брекзиту. Відповідний законопроект розробив уряд країни. Рішення вже оприлюднене на офіційному сайті відомства. Головна мета ініціативи, цитую, «мотивувати Росію припинити дії з дестабілізації країни». Кінець цитати. Санкційний режим практично в усьому збігається з нинішнім європейським курсом. Серед поправок Лондона, зокрема, пропозиція запровадити кримінальну відповідальність за порушення санкційного законодавства. В якості покарання пропонують штраф або позбавлення волі до 10 років. Юрисдикція автономних британських обмежень поширюватиметься на територію королівства та британських підданих за кордоном. Росія посилила економічні заходи проти України. Прем'єр-міністр Дмитрій Медведєв підписав низку указів про заборону імпорту та експорту. Йдеться, зокрема, про продукцію українського машинобудування, металообробки та легкої промисловості, яку Москва забороняє до ввозу. Іншим указом Кремль заборонив експортувати до України російську нафту та суміжні продукти. Також будуть обмежені постачання російського вугілля. Посилені заходи, кажуть у Москві, дзеркальна відповідь на нещодавні санкції Києва. Кілька днів тому Кабмін України розширив список заборонених для імпорту російських товарів. €336 мільйонів збитків зазнала німецька авіакомпанія Люфтганза в першому кварталі поточного року. Із них більше половини, 202 мільйони, спричинило різке подорожчання пального. На додачу впали в ціні авіаквитки інших перевізників, які входять до концерну, приміром, швейцарські чи австрійські авіалінії та лоукостер Євровінкс. Обсяги збитків значно перевищили очікування аналітиків. На тлі повідомлення активи Люфтганза втратили на біржі 1%. За ланцюговою реакцією здешевіли активи конкурентів Ryanair, EasyJet і KLM. На межі повного банкрутства опинився Стамбул. Такі висновки зробили аналітики одного з біржових порталів. Цьогорічний бюджет міста, де проживає 15 мільйонів осіб, становить близько $4 мільярдів, що начебто на понад 18% більше за минулорічні показники. Якщо до цього додати партнерські міській владі державні агентства, громадського транспорту та водопостачання і збору сміття, цифра може сягнути 6 мільярдів. Разом із тим у звіті за 2018 рік ідеться, борг міста сягнув 22 мільярдів лір, що якраз і дорівнює 4 мільярдам доларів. Автори доповіді – депутати опозиційних партій. Серед головних причин фінансового краху називають надлишковий політичний контроль за економікою, політику протекціонізму, неефективне управління та надмірні витрати. На нещодавніх виборах мера з перевагою в 15 тисяч голосів переміг опозиційний кандидат. Офіційна Анкара результатів не визнала та вимагає нині перерахунку бюлетенів. Американська авіакомпанія American Airlines продовжила заборону на використання літаків Boeing 737 MAX до 19 серпня. Про це йдеться у прес-релізі перевізника. Йдеться про 115 рейсів на добу, які доведеться скасовувати чи переносити. Загалом у літній період така доля спіткає близько 1,5% від усіх запланованих перельотів компанії. Інший перевізник, Southwest Airlines, продовжив заборону до 5 серпня. В обох випадках причиною стала авіакатастрофа в Ефіопії. 10 березня пасажирський авіалайнер розбив після 6 хвилин польоту. За схожих обставин торік у жовтні впав аналогічний літак індонезійських авіаліній. Експертиза встановила, авіатрощі сталися через збої у програмному забезпеченні. Іванка Трамп не очолить Світовий банк. Дочка президента США і радник Білого дому заявила, цілком задоволена своєю роботою. Та переконана, що новообраний голова регулятора Девід Малпас впорається з цією місією краще. Раніше Дональд Трамп сам зізнався, пропонував своїй дочці очолити Світовий банк або представляти США в Організації Об'єднаних Націй. Обидва рази мотивація була одна – жінка добре розуміється на цифрах та є природженим дипломатом. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось дуже скоро на першому діловому. Хай щастить!